Дощик буде, сонце буде, що мені робить? Тут дуже контрастно, не дуже видно. Ось так, щоб видно було. Можна тому попробувати, коли тут сонце. Так, воно вже де починають робитися. Але тут ціно, щоб було видно. Було на цьому. Тут темно, не зрозуміло, яку саме ви берете гілочку. Тут нічого. Наведи на цього. Підв'язя там буде. На що наводити? На цього. На пліт. Де ти плит? О, зелений. Музика.